Хочу сказати, що досить складна ситуація склалася та постала перед нами наразі у Національному університеті Державної податкової служби України. Що ж, вражаючи кількість порушень та дій керівництва самого університету, які, починаючи з моменту звільнення Мельника Петра Володимировича, почали траплятися в університеті, тобто порушення, також корупція і інші проблеми. Тобто, взяти найближчу ситуацію з виборами, ту ж саму. Тобто студенти не мали ніякої інформації та були погано проінформовані про це. Тобто вибори були майже повністю сфальсифіковані, і студенти не мали ніякого впливу ні на результат, нічого. Тобто, знову ж таки, ми можемо споглядати ситуацію, яка склалася. Так. Тобто, я вважаю, що коли я вступав до Національного університету на факультет податкової міліції, я хотів захищати народ України та бути держслужбовцем, зразковим. Але вступивши, я зіткнувся з такою ситуацією, як знущання над студентами, над курсантами. Тобто немає ніякої різниці. Тобто ніхто не контролює процес виховання. Тобто за закритими стінами ніхто не знає, що робиться. Тобто мої сокурсники на той час страждали морально, а також фізично. Цьому є документальні підтвердження. Владислав, це тебе побили так. Були там? Дмитрук, Олександр Олександрович, старший лейтенант, який був призначений на посаду начальника курсу. На той момент йому було 25 років. І він вже керував курсом, який налічував 187 чоловік, із яких 47 – це дівчатка. Тобто я зараз приведу подію, яка сталася на КМБ, курс молодого бійця. Це перший місяць навчання. У нас був марш-бросок, і дівчинка вся в сльозах підходить до нього, до начальника, до Дмитрука, і каже, що мені погано, я не можу бігти, в мене болить коліно, я не можу. Навіщо ти сюди вступала? Забирай документи або біжи. Вона пробігла. Але після присяги, яка була прийнята у наступному місяці, перший місяць навчання, вона звернулася до лікарні. І вона забрала документи через півроку після 5 операцій. Вона вже не може бігати. Я не кажу, це вже грає роль людяність. Тобто людяність офіцерів, які повинні виховувати своїх підлеглих в першу чергу, але вони не можуть справитися зі своїми внутрішніми якимись проблемами, і вони це проєктують на своїх підлеглих. Тобто страждають самі. Владислав, хтось є у вас серед керуючих там офіцерів, такі, на кого можна покластися, кого б ти хотів бути похожими? Неодмінно є такі люди, але знову ж таки, ситуація, що склалась в університеті, вона таким чином грає роль, що доки не буде того, хто може керувати університетом, вищим. Господар. Так, дійсно господар, ви праві. Не буде порядку, доки не прийде той, хто зможе почути студентів, хто зможе рахуватися з нашими інтересами, з думками, з бажаннями. Не буде ніякого процвітання, розвитку і так далі. Тобто немає прозорості, доки немає керівника справжнього, освіченого, там, з деяким досвідом вже, не буде діла. Дякую. Ти б хотів, щоб тобі через конференцію якось щось допомогли? Чи те питання в судах уже завершилося? Ні, я хотів ще підкреслити те, що повністю, знову ж таки, судовий розгляд, він йде, але він йде другий рік. Тобто це все намагаються... І тебе побив сам цей офіцер. Офіцер побив, так. Він продовжує працювати. Продовжує на даний момент, він працює начальником того ж самого курсу. Він просто хоча йде судовий розгляд на даний момент. І його треба відсторонити від роботи по закону.